Так. Так, все, наше ще запис, наш хто пішов. Я не знаю, ви бачите чи не бачите, що запис іде. Я не бачу. Ну, точніше, я бачу, але не знаю. Запис іде. Так, доброго дня усім ще раз. Сьогодні ми продовжуємо говорити про. Сьогодні у нас тема самоспряжений оператор. Ну, давайте швиденько пробіжимося по спряженим операторам, щоб пригадати, що нам треба. Да? Ми говоримо про лінійні оператори в евклідовому просторі. Значить, евклідів простір – це той простір, в якому у нас задано скалярний добуток. Да? Це простір, векторний простір над полем дійсних чисел, там задано скалярний добуток. Ну, лема 16 зрозуміло, що вона однозначно визначає. Тобто, якщо для будь-якого вектора х скалярний добуток х на у дорівнює х на в, то два вектори х у і в рівні. Далі, теорема 145 говорить про те, що з будь-яким вектором А в евклідовому просторі можна пов'язати лінійну функцію, яка визначається як скалярний добуток вектора А на вектор х. І оце відображення F, воно визначає ізоморфізм між евклідовим простором є та спряженим до ним, причому цей ізоморфізм є природнім, тобто він не залежить від базису. Теорема 146 говорить про те, що також самовідповідність ми можемо задати між операторами і білінійними функціями, причому ці відповідності можуть бути задані двома способами. Значить, білінійна функція А з індексом φ від xy – це скалярний добуток x на φ від y. І білінійна функція А зірочка з індексом φ від xy – це φ від x скалярно помножити на y. Значить, ці функції визначають ізоморфізм між простором всіх лінійних операторів на векторному просторі L та множиною всіх білінійних функцій. От. І тут ще з цієї теореми важливе те, що виявляється матриці, от якщо брати білінійну функцію А з індексом φ, базисі є, то в неї буде така ж сама матриця, як і у функції, як у лінійного оператора фі. А якщо беремо зірочку, то це треба просто транспонувати. Це такі важливі речі. І, тобто, таким чином у нас встановлюється взаємодозначний зв'язок між операторами та білінійними функціями. Так, встановлюється оцей взаємозв'язок. Добре, рухаємось далі. Значить, ми вводимо поняття спряженого відображення. Тобто, якщо у нас задане відображення φ, то φ зірочка буде спряженим відображенням, якщо виконується для будь-яких векторів x, y, оце співвідношення, що x на φ від y скалярно помножити до рівня φ зірочка від x на y. Далі, теорема 147 про те, що у нас для кожного лінійного оператора існує спряжений лінійний оператор, тобто існує спряжене відображення, яке є лінійним оператором. Тепер далі, наслідок цього твердження про те, що матриця спряженого оператора дорівнює транспонованій матриці оператора в ортонормованому базисі. Ортонормований базис – це базис такий, що в нього кожний вектор має довжину 1, і вони попарно ортогональні. Так, на шаті в загальному вигляді має місце теорема 148 про перехід від, тобто як знайти матрицю спряженого лінійного оператора, якщо базис, якому ми розглядаємо, він не ортонормований. Да? Значить, якщо F довільний базис, то тоді ось формула. Далі, значить, властивості операції зірочка, тобто переходу до спряженого, ось вони.
Значить, тут майже все тривіально, крім п'ятої властивості, яка говорить про те, що спряжений до добутку лінійних операторів дорівнює добутку спряжених, але взятих в зворотньому порядку. Добутку спряжених, але взятих в зворотньому порядку. Так. Ну і теорема 149, яка говорить про те, що якщо фі лінійний оператор у деякий його інваріантний підпростір, то ортогональне доповнення до цього інваріантного підпростору буде фі зірочка інваріантним підпростором. Тобто він буде інваріантним відносно спряженого оператора до фі. Так, тепер переходимо до самоспряжених операторів. Значить, самоспряжені оператори – це ті оператори, які збігаються із спряженим до себе. Да? Значить, це що означає? Що можна міняти ось в цьому скалярному добутку, можна міняти місцями, точніше представляти фі, як нам хочеться. Хочеться на другому місці, хочеться на першому місці. От тут, якщо ми переставляємо, то ми маємо написати зірочка, але оскільки фі дорівнює фі зірочка, то ми просто пишемо фі. Так, з самоспряженими зрозуміло, це коли спряжений сам до себе. Далі. Прикладом самоспряженого оператора є оператор подібності. Да? Значить, коли ми множимо просто на якесь число c, да? Це епсилон. Значить, зазначення із властивостей спряженого оператора випливають такі властивості самоспряженого оператора. Добуток на, якщо у нас є самоспряжений оператор, то при множенні на елемент з поля ми знову ж таки отримуємо самоспряжений оператор. Сума самоспряжених операторів є самоспряженим оператором. Обернений до невираженого самоспряженого оператора є самоспряженим оператором. Властивість 4, яка виділяється, вона трошки незвичайна. Значить, добуток самоспряжених операторів, дуже хочеться сказати, є самоспряженим оператором, але це буде тоді лише тоді, коли оператори фі та псі комутують. Тобто вони не просто мають бути самоспряженими, вони ще мають виконуватися це співвідношення, вони мають бути комутативними. Тобто фі після псі має дорівнювати псі після фі. Так, і п'ята властивість, що многочлени з дійсними коефіцієнтами від самоспряжених операторів є самоспряженими операторами. Тобто, якщо ми беремо самоспряжений оператор, шукаємо значення многочлена від цього самоспряженого оператора, ми знову ж таки отримуємо самоспряжений оператор. Це випливає з попередніх властивостей. Зокрема, будь-який самоспряжений оператор комутує сам з собою або з будь-яким іншим степенем, тому от властивість 4 дозволяє нам говорити про, доводити випадку степенів. Добре, по властивостях самоспряжених операторів є питання? Немає. Добре. Значить, теорема 150, яка випливає з теореми 149. Значить, якщо фі самоспряжений оператор у деякий фі інваріантний підпростір, то ортогональне доповнення у ортогональне також буде фі інваріантним підпростором. Ну, це зрозуміло, да? Тут доведення майже усно. Значить, за теорему 149 у ортогональна буде фі зірочка інваріантним, а оскільки фі зірочка дорівнює фі, то, значить, у ортогональна буде фі інваріантним підпростором. Так, значить, теорема 151 важлива теорема, яка говорить про структуру самоспряженого оператора. Значить, кожен самоспряжений оператор, заданий на евклідовому просторі, будь-якому ортонормовному базисі задається симетричною матрицею. І навпаки, якщо лінійний оператор, заданий на евклідовому просторі, в деякому ортонормовному базисі задається симетричною матрицею, то цей оператор є самоспряженим. Знову ж таки, тут доведення випливає з наслідку 26. Наслідок 26 у нас говорить ось про що, що матриця самоспряженого оператора це буде транспонована, да, якщо бази ортонормовані. Тобто, якщо у нас оператор самоспряжений, то це означає, що фі зірочка, ось тут ми можемо замінити на фі. Ми отримаємо, що матриця оператора буде симетричною, тобто вона дорівнює транспоновані матриці. Так, є питання з цього приводу? Теорема 151. Нема.
Ну і навпаки, да? Тобто, якщо матриця в ортонормованому базисі є симетричною, то і оператор є самоспряженим. Тепер далі. Дуже важлива теорема про також, ну, друга теорема про структуру самоспряженого лінійного оператора. А ж лінійний оператор фі є самоспряженим тоді, лише тоді, коли в просторі є, в евклідовому просторі існує ортонормований базис, складений з власних векторів оцього оператора фі. Іншими словами, оператор фі буде самоспряженим, якщо в ортонормованому, якщо існує такий ортонормований базис, в якому матриця цього оператора є діагональною. Якому матриця цього оператора є діагональною. Ну, тобто, знову ж таки, от пам'ятаєте, тобто наша, знову ж таки, ідея, коли ми говоримо про лінійні оператори, ідея така, щоб звести його до найпростішого вигляду. Так от, виявляється, теорема 152 говорить про те, що от наш ідеал – це самоспряжений лінійний оператор. Чому? Тому що тоді існує базис, нехай на нього, на цей базис накладається якісь умови, наприклад, що він буде ортонормований, але принципово, що в цьому базисі лінійний оператор має діагональну матрицю. Чому? Тому що цей базис складається з власних векторів оператора фі. З власних векторів, пам'ятаєте, це у нас, коли матриця оператора є діагональна. Так, і тут, мабуть, слід зупинитися на доведенні, тому що доведення тут цікаве і розписано. Значить, необхідність. В чому полягає необхідність? Значить, якщо оператор є самоспряженим, то існує ортонормований базис, складений з власних векторів оператора фі. Так? Значить, за теоремою 150, давайте подивимось, про що говорить теорема 150, ось вона. Вона говорить про те, що якщо у нас є якийсь підпростір фі-інваріантний, то його ортогональне доповнення є також фі-інваріантне. А ортогональне доповнення також є фі-інваріантне. А що означає про ортогональне доповнення? От давайте я ще нагадаю вам, наші, дивіться, у нас тоді простір є, евклідів простір є прямою сумою У і У ортогонального, так? А тоді, давайте я, можливо, зараз знайду, вибачте, зараз постараюсь швиденько знайти. Щас. От про лінійні оператори. Просто, щоб ви пригадали. Ось, от пункті оцьому 9.3, власні числа та власні вектори. Дивіться, якщо у нас простір L, в нашому випадку це евклідів простір, який ми розглядаємо, він є прямою сумою підпросторів U і V. І якщо обидва підпростори U і V є фі-інваріантними, то тоді матриця є блочно-діагональна, так? А тепер в нашому випадку що це означає? Це означає, що ми маємо довести, що в нашому евклідовому просторі існує хоча б один власний вектор. Чому? Тому що для одного власного вектору ця матриця обмеження лінійного оператора на цей підпростір У перетворюється просто на одне число. І це означає, що за індукцією ми можемо довести, що у нас тоді матриця записується в діагональному вигляді. От є питання з цього приводу. Дивіться, значить, у нас фі-інваріантний. Оцей простір В – це наше У ортогональне. L – це наш евклідів простір, він є прямою сумою цих підпросторів. І у нас виходить, що якщо ми доведемо, що У є одновимірним, то тоді ми покажемо фактично, що у нас от, одне число виділили, а на підпросторі В вже він буде мати розмірність на одиницю менше, ніж наш простір є. Так, є питання от з цього приводу? Нема.
Немає. Добре, так, зараз спробую. От. Так от дивіться, значить, за теорему 150 достатньо довести існування хоча б одного власного вектора. Значить, за теоремою 136. Що це за теорема 136? Дивимося, вона була у нас, я на неї звертав вашу увагу і казав, що вона нам знадобиться. Вона говорить про те, що будь-який лінійний оператор над полем дійсних чисел, а у нас евклідовий простір, це векторний простір над полем дійсних чисел, значить, має або одновимірний, або двовимірний інваріантний підпростір. Ну, тобто, хоча б якийсь інваріантний підпростір він має. Або одновимірний, або двовимірний. Так, щось воно мені... Ага, все, прибралося. Мене нормально чутно, бо там у мене про інтернет стало писати. Так. Добре. Значить, має або одновимірний, або двовимірний інваріантний підпростір. Тому повертаємось назад. Дивіться, що у нас виходить. Ми беремо підпростір Є. Значить, якщо або одновимірний, або двовимірний, якщо є одновимірний, то все, нам все доведено, більше нема чого робити. Найгірший випадок – це коли є двовимірний. Да? Тобто немає жодного одновимірного підпростору, усі інваріантні підпростори двовимірні. Що робити в цьому випадку? Тоді ми, значить, ну, ми розділяємо ось на ці, виділяємо двовимірний підпростір У, і на ньому, знову ж таки, оператор фі буде так само діяти, як самоспряжений. І в ортонормовному базисі оцього двовимірного підпростору матриця буде, так як ми і за теорему 151 говорили, вона буде симетричною. Ось вона. Тоді шукаємо характеристичний множчлен. Характеристичний множчлен буде ось такий. І дискримінант, якщо порахувати, він буде не менший за 0. А що це означає? Що характеристичний множчлен має дійсні корені, і хоча б один власний вектор він має. Тобто ми завжди можемо виділити хоча б один власний вектор. А далі за індукцією, значить, ми беремо підпростір У, породжуємо цим власним вектором, а його ортогональне доповнення буде прямим доданком до всього простору і буде мати розмірність на одиницю менше. Тобто далі за індукцією. Необхідні зрозуміло? Так. Достатність тут все очевидно. Чому? Бо матриця лінійного оператора то нормовному базисі, складеному з власних векторів, є діагональна. Отже, вона є симетричною, а значить за теоремою 151 оператор фі є самоспряженим. Так, тепер рухаємось далі. Наслідок. Значить, наслідок звідси який, що кожна симетрична матриця з дійсними елементами зводиться до діагонального виду, тобто вона подібна деякій діагональній матриці. Тобто у нас наша мрія для симетричних матриць збувається, тобто кожна симетрична матриця зводиться до діагонального виду, тобто абсолютно кожна симетрична матриця. І хоч сим нам пощастило, тобто ми можемо от виділити клас матриць, а відповідно і клас лінійних операторів, да, які, для яких у нас все виконується. Так, тепер наступний наслідок. Наступний наслідок. Він йде як наслідок, але це дуже цікава і важлива теорема, дуже цікаве і важливе твердження. Наслідок 28. Для довільної квадратичної функції, а квадратична функція, ми знаємо, це синонім поняття симетричної білінійної функції, в евклідовому просторі існує ортонормований базис, в якому і матриця є діагональною. Значить, для довільної квадратичної функції в евклідовому просторі існує ортонормований базис, в якому і матриця є діагональною. Значить, це твердження впливає з огляду на теорему 146. Давайте подивимося. Це теорема про те, яка говорить, що між лінійними операторами і білінійними функціями існує зв'язок.
Причому, як, оскільки у нас функція симетрична, то це означає, що ваше А і А зірочкою будуть збігатися, да? Тому що фі і фі транспоновані матриці будуть однакові. Значить, це говорить, оце твердження говорить про те, що, так, я повертаюся назад, значить, говорять про те, що якщо у вас є якась білінійна функція або квадратична функція задана на евклідовому просторі, то її завжди можна звести до діагонального вигляду. Значить, слід розуміти, що в останньому наслідку мова йде про ортонормованість у сенсі скалярного добутку. Да? Тобто цей ортонормований базис, пам'ятаєте, коли ми говорили про білінійні функції, ми говорили про ортонормований або ортогональний базис відносно цієї білінійної функції. Але тут іде саме ортонормований базис у сенсі евклідового простору. Тобто у вас евклідів, в чому оця ідея полягає? У вас є евклідів простір, це звичайний векторний простір над полем дійсних чисел, на ньому задано додатньо визначена симетрична білінійна функція, яка визначає скалярний добуток. А от крім цієї функції, у вас задана ще одна квадратична функція. Так от, існує базис ортонормований відносно скалярного добутку, в якому квадратична функція є діагональною. Ну, матриця цієї функції є діагональною. Так, значить, проте, оскільки матриця квадратичної функції в зазначеному базисі є діагональною, то цей базис є також ортогональним, але, взагалі кажучи, не ортонормовним в сенсі симетричної білінійної функції. Значить, і процес знаходження ортонормованого базису, в якому квадратична функція має канонічний вигляд, називається зведенням до головних осей. Методом зведення до головних осей можна дослідити довільну криву або поверхню другого порядку, задану в ПДСК, і звести її до канонічного вигляду. На жаль, от знову ж таки, вибачайте, не встигаю це все відтворювати. На лекціях я показую очно цей приклад, ми розбираємо, як він зводиться. Тобто, в чому полягає ідея? Ідея полягає в тому, що коли ми... Тобто це останній приклад з вашої розрахункової роботи. Оце він є останній приклад з розрахункової роботи. Що у нас є поверхня якась, да? Тобто дивіться, поверхня або крива другого порядку, або поверхня другого порядку. І ми, коли вивчали, ми говорили, що от є такі криві, є такі поверхні, там є криві, там гіпербола, еліпс, парабола, да, там є пара прямих, що перетинаються, є поверхні, там еліпсоїд, гіперболоїди, параболоїди є, от, да, тобто однопорожнений гіперболоїд, двопорожнений гіперболоїд, і на цьому у нас вивчення поверхонь завершилося. Да, тобто в загальному випадку поверхні ми не розглядали. Так от, про що говорить наслідок 28? Наслідок 28 говорить про те, що насправді ми можемо дослідити будь-яку поверхню другого порядку і звести її до її канонічного вигляду. От як це мало бути зроблено на прикладі ось цього, цієї поверхні. Значить, це все у нас там буде в цьому, в... Скажіть, в практичній роботі, я підготую, значить, там буде в практичній роботі. От, оце, скажімо так, наша ідея. Є питання з цього приводу? Нема. Немає. Значить, теорема 153. А теорема 153, вона узагальнює цю ідею до цього великого доброго світла, про що я казав. Значить, дивіться, якщо у нас є скінченовимірний дійсний простір, і на ньому задано дві квадратичні функції. Значить, якщо одна з цих функцій є додатньо визначеною, то існує базис, в якому оця додатньо визначена функція має нормальний вигляд, а інша квадратична функція – канонічний. Це що означає? Це означає, що значить, ця задача називається задачею зведення двох
квадратичних форм до діагонального виду. Це свого роду, щоб ви розуміли, аналог, як одним пострілом вбити двох зайців. Оця теорема говорить про те, що ми можемо одним пострілом вбити двох зайців. Правда, один зайців має бути там якось стояти нерухомо там, чи ну, от якась умова ще накладається на одного зайця. Ось в чому, скажімо так, сенс цієї теореми. Вона говорить про те, що от коли ми вивчали білінійні функції, ми говорили так, одну функцію ми завжди можемо звести до діагонального виду. Одну симетричну білінійну функцію ми завжди можемо звести до діагонального виду. Ну або одну квадратичну функцію. Да? Давайте говорити про квадратичну. Одну точно завжди можемо. А теорема 153 говорить, що один – це не обмеження. Ми можемо дві одночасно звести до діагонального виду. Але одна з них має бути додатньо визначеною. Чому? Чим це пояснюється? Тим, що тоді оцю додатньо визначену функцію ми будемо розглядати як скалярний добуток. Оця додатньо визначена функція, вона є скалярним добутком, ми її розглядаємо як скалярний добуток, і вона тоді перетворює наш евклідів, вона перетворює наш дійсний простір векторний на евклідів простір. І тоді вже у другому, друга функція, вона розглядається як квадратична функція вже в евклідовому просторі. І тоді все добре. Значить, ну, як приклад, знову ж таки, на лекціях показую, зараз набрати не встиг, ось це. Так, які є питання з цього приводу? Давайте швиденько, бо якщо... Питань нема. Добре, тоді переходимо до наступного пункту – ортогональні оператори. У нас ось якраз 10 хвилин залишилось, ну, я думаю, що ми встигнемо, якщо швиденько все пройти. Так, значить, означення. Оператор фі, який діє на евклідовому просторі, називається ізометричним. Тобто, ну, іншими словами, що означає ізометричним? Той, який зберігає довжину. Тобто, який зберігає довжини векторів. Тобто, довжина вектора фі від довжина образа дорівнює довжині прообраза. Значить, лінійний оператор фі називається ортогональним, якщо він зберігає скалярний добуток. Тобто, якщо у нас ви берете два вектори, знаєте їх скалярний добуток, знайшли їхні образи, то скалярний добуток буде такий же сам. І теорема 154, яка говорить про те, що насправді це одне і те ж саме поняття. Значить, наступні твердження є рівносильними. Що це одне і те ж саме поняття і показує, з чим воно пов'язано. Да? Значить, оператор фі є ізометричним. Тобто він зберігає відстані. Оператор фі є ортогональним, він зберігає скалярний добуток. Значить, оператор фі деякий ортонормований базис переводить в інший ортонормований базис. Тобто, якщо оператор переводить ортонормований базис в інший будь-який ортонормований базис в ортонормований базис, то він є ось ортогональним або ізометричним. Існує ортонормований базис, якому матриця лінійного оператора фі є ортогональною, і п'ятий оператор фі є оберненим до свого спряженого. Тобто, якщо ми беремо спряжений, то це ми отримаємо обернений. Або обернений, то спряжений. І так, доведення. Так, 8 хвилин, ну давайте поговоримо хвилинку про доведення. Значить, з 1 випливає 2. Насправді те, що з 2 випливає 1, легко і просто. А що з 1 випливає 2, це випливає з цього співвідношення. Тобто ліву частину розписуєте окремо, пам'ятаєте, що фі – це лінійний оператор. Тобто фі від суми дорівнює сумі, да? Фі від x плюс y дорівнює фі від x плюс фі від y. І далі розписуєте, ми вже цей прийом робили, розписуєте оцю скалярний квадрат від суми. І показуєте, що все у вас добре виконується. Тепер далі. Якщо оператор ортогональний, то існує ортонормований базис, то будь-який ортонормований базис проводиться в інший ортонормований базис. Да? Так, давайте, мабуть, я відчуваю, починаю поспішати. Давайте доведення ви подивитесь, якщо то задасте в наступний раз питання, ми відповімо. Так, просто от треба розуміти, що
у нас таке відбувається. Значить, що тут найголовніше? Найголовніше, що найголовніше тут з цієї теореми 154 з доведення, це те, що існує ортонормовний базис, якому матриця лінійного оператора Фі є ортогональною. Нагадую, ортогональна матриця – це матриця, обернена до якої збігається з транспонованою. О, і оце дає ключ до розуміння, чому оператор Фі є оберненим до свого спрямування. І це дає метод визначення того, чи буде оператор ортогональним. Да? Тобто, якщо ви берете ортонормований базис, шукаєте матрицю, матриця ортогональна, тобто обернена до неї збігається з транспонованою, то тоді це буде у нас оцей ортогональний оператор. Добре, є питання з цього приводу? Нема. Нема. Далі, значить, наслідок 29. Ортогональний оператор є невиродженим. Це випливає з невиродженості ортогональної матриці. Да? Тобто в деякому базисі матриця є ортогональною, і значить, вона невироджена. Тепер далі, теорема 155. Значить, якщо фі ортогональний оператор, у є фі інваріантним підпростором, то його ортогональне доповнення також є фі інваріантним підпростором. Тобто він в цьому випадку подібний до самоспряженого оператора, тобто розкладається. Значить, тепер далі. Ну, ось доведення є. Лема 17, дуже важлива лема. Значить, що якщо власне число ортогонального оператора може бути лише одиницею або мінус одиницею. Це випливає легко і просто. Беремо скалярний добуток, власний вектор. Да? Значить, якщо х власний вектор, то він у нас відмінний від нуля. Беремо скалярний квадрат х на х. Значить, оскільки оператор ортогональний, то це буде скалярний добуток фі від х на фі від х. Оскільки вектор власний, то ми розписуємо лямбда х, лямбда х. Оскільки це скалярний добуток білінійна, то з кожного х виносимо по лямбда. І отримуємо, да, оскільки скалярний квадрат у нас відмінний від нуля, бо вектор х власний, то звідси випливає, що лямбда квадрат дорівнює одиниці. Значить, лямбда може бути дорівнювати лише одиниці або мінус одиниці. Далі, наступна лема 18. Лема 18. Кожне ортогональне перетворення площини є поворотом або симетрією відносно деякої прямої, що проходить через початок координат. Тобто кожний поворот у нас на площині – це є ортогональне перетворення або симетрія. Да? Повернули симетрично, ось ми отримали інших. Ну, лема 18 говорить про те, що інших ніяких перетворень, ортогональних перетворень площини не існує. Це або поворот, або симетрія відносно якоїсь прямої. Ну, поворот в самому загальному випадку, зокрема, якщо ви повернете на кут пі, це буде просто оператор подібності. Да? Значить, це теж треба розуміти. І от лема 17-18 разом з теоремою 155 дозволяють сформулювати твердження теорему 156, яка говорить про структуру ортогонального оператора, вона аналогічна до оцієї теореми, яку ми розглядали ось тут, що теорема 155, що є симетричною матрицею. Так от, про ортогональні оператори теорема 156 говорить, що існує, якщо лінійний оператор фі є ортогональним, тоді, лише тоді, коли в евклідовому просторі існує ортонормований базис, якому матриця цього оператора має ось такий вигляд. Тобто вона є або вона є блочно-діагональною, складається або з таких матриць, або з одиниць, або з мінус одиниць по головній діагоналі. Все. Значить, і ось доведення теореми 156. У нас залишилось 2 хвилини. І ще одне твердження, ще одне міркування. Значить, в тривимірному
тривимірному Евклідовому просторі матриця довільного ортогонального оператора фі в ортонормовному базисі має або ось такий вигляд, або ось такий. Той випадок, коли у вас одиниці і мінус одиниці заховані, вони прописані ось в цій матриці. Тобто, якщо ви берете альфа дорівнює, наприклад, нулю, то ви отримаєте тут один, тут один. Да? Якщо ви берете альфа дорівнює пі, то ви отримаєте тут мінус один і мінус один. Тобто, оці випадки один і мінус один, вони заховані ось тут також. Вони однозначно, да? Значить, у вас може бути або, ну, тобто, якщо поміняти місцями базис, то ви однозначно отримуєте всі можливі випадки. А чому так? Тому що у вас виходить, ну, оця матриця включає один, дві одиниці або дві мінус одиниці, і ця матриця включає дві одиниці або дві мінус одиниці. І це найгірший випадок. Або такий. Значить, в першому випадку фі являє собою поворот на кут альфа відносно деякої осі, а в другому випадку воно являє собою дзеркальний поворот. Тобто поворот приєднаний з відбиттям відносно площини, яка ортогональна до вісі обертання. Так от, зараз вже перерветься, але остання фраза в цьому курсі. Наш дзеркальний поворот не може бути результатом неперервного руху. Тобто, якщо ви в просторі берете і робите якийсь рух, то у вас дзеркального повороту ви ніколи не можете зробити так, щоб у вас, ну, наприклад, себе не можете вивернути так, щоб ваше серце, яке було зліва, стало справа. Так от, в реальному, значить, таким чином ми маємо таке твердження, що кінцевий результат, як завгодно складного реального руху твердого тіла з закріпленою точкою, є таким же, як і при повороті навколо певної осі на певний кут. Тобто, будь-який, якщо ви берете тіло, його обертаєте як завгодно навколо однієї точки, то врешті-решт ви його обернули навколо однієї осі. Оце є теорема